takie. I wziąłem te na spasala od tej głodówki, od tego głodu, ta ryba w jeziorze. Tego, że my łapali, chodzili sieci, nauczyli się wiązać. No jak te stare te posiłki, te były. A nasz Hurt Popoła później przyzwali jako Oziorne. Że Oziorne. To Oziornym nazwali już nasze siolo. No to później już ta wojna zaczęła się, że głód zaczęła się. Тут нас риба спасала, а у кого крова была, чеба, кого было, не было крови, всё едно государство сдавай якісь там 200-300 литров млека. Машь, не машь, як не машь, то сяда бежь, купей, а государство сдавай. У кого кури были, да кури ще втеди, не, ж были троху, яйка сдавать. Свиньи, ежели есть нема шкуры сдавать, то скотские шкуры, то свинячьи шкуры, бо чеба было на фронт, наверное, це шить. А наши, як меньшому з Краснодольська, то там была така, я не знаю, як воно називалося, що шкури ти виправляли, і шили полушубки, на фронт відправляли. Дівчата вязали рукавички чи перчатки і теж відправляли на фронт посилками. І що могли, як могли, все на фронт треба було. Те спашки робили землі і биками. Конів не було, були коні, то теж забрали на фронт. Wszystko na front zabierali, tego, że nam dużo trudno, że to jest 43, 44 rok, to my dzieci, ileż mnie 8-9 lat, chodzili, kluski zbierali, tam kombajn przejdzie, kluseczki, my chodzili i zbierali te kluseczki, z kilka kilogramów nazbierasz. Приходиш вечір і важу, і там кавалечок хліба, 200 грам хліба, да, а хліб який? Там не хліб був, а кавалечок такий, ну як пшемелі там які. Основне зерно забирали на фронт, а те відходи тільки, і те з тих відходів пекли той хліб такий, який був такий. То той теж кладущик. Був трохи такий нечеловічний, що жуці на віса. Жуці, то певно, що далі ж похитнелась. І як пінцент там жуцил нам те їдзені. Ну, у нас то якось так же крова була, і нас не дуже було. Брат, правда, той старший. Пас Макашевки он пошат, и там пас крови, скот пас. То ему там трохи платили, то нам трохи приносили и зудзенье ему там давали. Якось так же, то мы не так голодували, як кого сім'я, там пінчоро дзеці. Ну то татка забрали в трудармії в 43-му году, а в 44-му пришит так, як та палка. Мами позвонили, що йде в ударські, треба на керамік відчити. Там як їхати на озерне, то там робили цегли робили. І там вже хатки построїли, там люди жили. І мамі приказали, що в Ударській
на кераміку, його привезли туди, хтось там привез, як їхав. Мама поїхала, то мамі повідомили, тільки не дала йому їсти, бо він такий висохший, що ну, мумія жива, цюгнента в шкуру тільки. То мама жила, заключила так монки трошки млеком. Я уж ми старші стали, маму тільки не карм, татка, маму тільки не карм. То було таке заказання, то всі взяли і діти, і всі, то не один ж татку пришит, а вінці прийшло тих мужчин таких істощених. Маму тільки не карм пришит, то він все хоче. А й татку не біж, татку не біж, бо то ти умреш. Ну і так, так за неділі дві ще поправився татко, пришито трошку. Ну, працювали. Після війни, та війни відбили. Ми в школі вчились, в літовочному ходили, пішком ходили. Бо ж у нас було 7 класів, 8 класів в літовочному. Ну то повезли, війна скінчилась. Боже, ми скачемо, ми плачемо і співаємо, і щось так і виробляємо, що від радості, що та війна скінчилась. Ну, після війни трудно було, певне. В 46-му, 47-му. До 50-го года трудно было. В 50-м году теж великий урожай был. Трудно было, ну, выживали якось. На весне в колхозе уже садили те земляки, то весну ходили, збирали те земляки в пшемаші. И так сушили їх, тарли. І на тим поживались, щоб не помирати. А наслали були корейців, євреїв, сім'ї. Ну, інгуші то вже при кінці війни. Чи вже війна кончилася, які прислали, напевно, чеченці інгуші. То вже в 45-му году їх прислали, певно. Це Петропавловськ на фельдшера. Там ще, да, в 48-й, 9-й, 50-й. Широкий я там училась. Трудно було, ну, все я научила мама на нас, і брата, і мені. То брат пошел на ветеринара учиться, а я пошла на фельдшера медицинского поїхала. Я трошки под Лесним порубила, пізніше ще в Краснополяні. Я з Краснополяни вже мене направили в Озерне фельдшером. Там фельдшер робила, вона виїхала в Келеруке, Рогальська. А я вже поїхала в Озерне. Ну, в Озерне стала робити одне гулята, на друге лято. То в 50-му году я стала працювати там. Як і роди приймую, і хірург, і гінеколог, і акушер, і всі, які є, ми повинні були ставити діагнози і лічити. А так, ну, в 53-му году вже умер там Сталін. Ми так плакали за тим Сталіном, як за татким родним, бо ж то війну виграв. А ми ще не розуміли, що то за Сталін. Ну, взяли ж, а те тройки ж були, хватали тих в 37-му году, хватали тих мужчин і садзали.